Пане президенте, доброго дня. Голова комісії. Можна селфі на пам'ять можна? Давай. Спасибо. Дякую, щасливо. Всім доброго ранку. Всіх вітаємо. Я не знаю, що саме я повинен вам сказати. Всіх зі святом. Володимир Олександрович, скільки коштувало це опитування, я забув це звітувати перед громадою за використання цих грошей? Дякую за запитання. Коли буде звіт, ви будете бачити всі цифри. Дякую. Ще питання, будь ласка. Згадували ви з тим, що зараз рейтинг партії «Слуга народу» падає, це того, що ви вказали за свого ведучого образу, народного президента. Зараз ви говорите, опозиція заткнулася. Давайте я вам відповім на ваше запитання. Да, спасибо вам большое за ваш вопрос. Я, чесно кажучи, не розумію, про що ви кажете, відказався від якогось іміджу, чи що. Я той, хто я є, я Володимир Зеленський, і саме таким народився, таким я став. І саме за таку людину голосували люди. І виконую свої обов'язки згідно Конституції України. Що стосується рейтингів, я ще раз вам хочу сказати, ну, побачимо всі цифри. Для мене важливо, перш за все, як для будь-якого українця, щоб ми обирали тих людей, яким ми довіряємо. Це місцеві вибори. Важливо, що ці люди можуть зробити на містах. До речі, якщо казати про це все нормально. Я ж почав зі того, що зі святом вас вітаю. Чого ви сваритесь? Нема про що сваритись. Ми сваримося. Да. Дякую. Я вибачаюсь, я прошу вибач. Ми дуже гарно і з повагою ставимося до грузинського народу. Я особливо не одного разу там був. А обговорювати будь-яких політиків, які є в Грузії, мені здається, що це вибір грузинського народу. Що стосується тих політиків, про яких вони говорять, і ті питання, які ви ставите, ви повинні ставити їм напряму ці питання. Я впевнений, що вони вам прямо будуть відповідати. Але це тільки ваші стосунки. Дякую вам за запитання. І що стосується, я хочу закінчити, але у мене немає шансу. Навіть ваше запитання, воно довжиною в життя і не дає мені можливість вам відповісти. Тому я вас дуже прошу дати поговорити. На жаль, вам не цікава моя відповідь. Я вам всім вдячен. Щасливо. Дякую.